думали, как украсить троллейбус, чтобы его не повредить. Поэтому мы повесили шарики на поручни и на люк. Оздоблювання банкетної зали на колесах триває півгодини. Це один з найкращих тролейбусів у депо. Його здають на прокат з легким серцем. Ищем хоть где-то заработать и купить какие-то запчасти для того, чтобы тролейбусы существовали. Тригодинна прогулянка тролейбусом коштує 400 гривень. Такі прибутки депо й не снилися. Максимальна сума, яку збирають з пасажирів за 10-годинну зміну – 700 гривень. Менше, ніж витрачають. Обычные перевозки, все перевозки для нас убыточные. Депо, чистая прибыль от этой поездки составит порядка 100 гривен. Мы считаем каждую копейку. Рахую каждую копейку именинниця. Вона заздалегідь домовилася із депо, оформила всі папери, узгодила маршрут и навіть доводила, що не належить до золотої молоді. Женщина заходит и спрашивает, что у богатых свои причуды. В принципе, даже дешевле, чем аренда кафе. Відсвяткувати 20-річчя в тролейбусі студентка Марія Винарська вигадала сама. В дитинстві мріяла жити у громадському транспорті. Представляла, где бы у меня стоял стол, где стул. Тут мы можем выбирать, куда нам поехать и что посмотреть. Гости збирають просто на зупинках. Маша, днем рождения! Британська гостя таким запрошенням вражена. Треба приїхати на Україну, щоб святкувати на тролейбусі. Просто бальдію. В захваті навіть водій. 15 років за кермом, але ще не возив пасажирів зі співами й танцями. Зараз, в принципі, люди более загружены своими проблемами и едут более серьезные на работу, с работы уставшие. Тут веселая атмосфера, в принципе, приятно возить. Просто в салоні легкі наїдки та напої. 33 гости розважальної програми не потребують. Кажуть, ось таке святкування – це вже пригода. Кондуктора нет. А тут можете посидеть, походить, выйти на остановки. Как экзотика. Буду теперь, да, ездить, только на тролейбусах. Потому что у меня теперь это будет ассоциироваться с праздником. Цього і прагнуть у депо. Окрім про заробітки, тут мріють, щоб молодь заново відкрила для себе електротранспорт. Із маршруток нарешті пересіла в тролейбуси. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.